В Україні створює стабілізаційний фонд на майже 200 мільярдів гривень. Про це заявив голова уряду Денис Шмигаль. За його словами, цих коштів вистачить, щоб забезпечити необхідним пенсіонерів і тих, хто залишився без роботи. Прем'єр-міністр також повідомив про створення експертно-стратегічної ради. Вона буде напрацьовувати рішення для найбільш м'якого проходження кризи і початку розвитку після її завершення. Також Шмигаль виступив проти запровадження надзвичайного стану у всій країні. А от генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш закликав до негайного припинення вогню у всьому світі через глобальне поширення коронавірусу. За його словами, тепер у світу один спільний ворог – це COVID-19. Гутерреш наголосив, що мирне населення на територіях, де триває війна, беззахисне в умовах поширення коронавірусу. Люди не мають належного доступу до медичної допомоги. Тим часом у Великій Британії запровадили суворий карантин. Згідно з новими правилами, жителям Британії дозволено залишати будинки тільки з поважних причин – для придбання товарів першої необхідності, для спортивних вправ на свіжому повітрі один раз на день, з медичних міркувань або для надання допомоги іншим, для поїздок на роботу, якщо її не можна перенести додому. З інших причин залишати будинок не можна. Загалом, станом на ранок 24 березня у світі зафіксовано понад 380 тисяч хворих на коронавірус, померло більш ніж 16,5 тисяч осіб, одужала понад 101 тисяча пацієнтів. В Італії повідомляють про зниження кількості летальних випадків. В Ефіопії росте попит на лимони, імбір і часник. Після початку епідемії коронавірусу ціни на ці продукти злетіли вгору. Вважається, що лимон, імбир і часник – зміцнюють імунітет людини і навіть можуть вилікувати від застуди. У цьому кафе подають особливий вітамінний напій, який містить усі три інгредієнти. Відвідувачі вірять, що це допоможе їм захиститися від коронавірусу. Это бесспорно мне поможет. Напиток богат витамином С. В нем есть лимон, имбирь, чеснок и мед, а также сезонные травы. Я часто пью это, когда восстанавливаюсь после гриппа. И, конечно, это поможет мне справиться с коронавирусом. А це ринок в Адіс-Абебі, столиці країни. Тут покупці також активно скуповують лимони, імбір і часник. Деякі скаржаться, що ціни невиправдано високі. Знаете, почему они подняли цены? Все после начала здесь вспышки коронавируса. Например, чеснок по 160 быров. Вот можете сами посмотреть. А был по 60 быров. Лимоны были по 50 быров, а теперь по 150. Інші ж готові витратити будь-яку суму, аби захиститися. Кілограм лимонів стоїть 150 биров, но потратить більше не жалко, ведь это для моего здоров'я. Здоров'я превыше всего. Я прийшов купити лимони і чеснок. Африка менше, ніж інші континенти, відчула пандемію. Проте 33 африканські країни повідомили про випадки зараження. Загалом в Африці 600 хворих і 17 померлих. В Ефіопії офіційно 11 випадків COVID-19. У Київському ботанічному саду зацвіли магнолії цього року раніше, ніж зазвичай. Період цвітіння дерев переважно починається наприкінці квітня, але через теплу погоду білорожеві квіти розпустилися раніше, оскільки взимку і навесні цього року були побиті температурні рекорди. Зазвичай у період цвітіння тут багато людей, однак не тепер. Сфотографуватися з квітами приходять одиниці. У Києві карантин. Якщо його продовжать, то колись багатолюдна алея так і залишиться напівпорожньою. Це, до речі, йде на користь квітам. Їх менше чіпають і ламають. Ростуть ці екзотичні дерева в Південно-Східній Азії, Китаї, Японії, на Корейському півострові і у Південній Америці. Уперше магнолії завезли в Україну близько 150 років тому. Їх вирощували в ботанічних садах Львова та Криму. У Києві магнолії з'явилися 100 років тому.